прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. На Запоріжжі загинула ціла родина, попередньо від отруєння чадним газом. Це сталося у Кам'янці-Дніпровській. Повідомлення до поліції надійшло сьогодні близько 8 ранку. У приватному будинку виявили 4 тіла. Як з'ясували поліцейські, на місці події – це господарі помешкання. Чоловік та жінка, а також їхні діти віком 14 та 18 років. На місці події працюють керівництво відділення поліції, слідчо-оперативна група, експерти, криміналістична лабораторія. За попередніми даними, родина загинула внаслідок несправності пічного опалення та отруєння чадним газом. Наразі встановлюються всі обставини події, вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаками статті 270 Кримінального кодексу України, а саме порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. 19 січня християни східного обряду відсвяткували хрещення Ісуса Христа. У Запоріжжі містяни мали змогу відзначити водохреща на центральному пляжі. Тут було облаштовано безпечну зону для традиційного омовіння. Наш Денис Кузнецов хоч і не занурювався у крижану воду, втім спостерігав за атмосферою святкування. У неділю кілька тисяч запоріжців завітали до центрального пляжу міста, аби долучитися до свята водохреща. За традицією, представники Запорізької єпархії Української православної церкви провели обряд освячення води. Впечатлення найкраще, це найбільший праздник, омовіння, коли Йордан поворачується вспять. Тобто всім бажаю здоров'я, крепкого, удачі, міра і все найкраще. Ми православні, ми зобов'язані їх чтити традиції. Як хто, крім нас, хто ще буде їх чтити? У мене просто праздник. Я чекав цього дня. Для мене це праздник великий. На центральному пляжі підготували роздягальні. Також на воді працювали рятувальники. Тож мешканці міста мали змогу долучитися до свята з комфортом та безпекою. Водичка класна, вирішили скупатися. Традиція така. Я вже 4 рази підряд купався, тому ще раз вирішив. Немножко прохладно, але нормально. Потім согріває зараз. Не знаю, в першу чергу стало, мабуть, цікаво спробувати відчуття ці. Відчуття такі якісь, я навіть не знаю. Не холодно, просто наоборот, як жар виходить з тіла. Дехто у крижаній воді не купався, але прийшов, аби розділити з іншим атмосферу свята. Люблю праздники церковні, Пасху. Крещення, от в церкву хожу обов'язково, щоб не сидіти вдома, подихати свіжим повітрям, подивитися на людей, які купаються. Це ж цікаво. Ми вже насчитали, знаєте, 180 чоловік купаються. Я б в житті не купалася, навіть за мільйон. Загалом на території області для відзначення водохреща облаштували понад 30 місць. Скрізь чергували рятувальники, аби зробити купання у крижаній воді безпечним. Запорізькі рятувальники в 39 місцях масового купання забезпечували безпеку. На чергуванні знаходилось 188 чоловік, 35 одиниць спецтехніки, крім того, 13 плавзасобів. 7 плавзасобів додатково надали комунальні служби Бердянська та міста Запоріжжя. Також під час чергування на центральному пляжі рятувальники надали допомогу чоловікові, якому стало зле на березі. Бійці ДСНС допомогли медикам покласти чоловіка у карету швидкої. Далі його госпіталізували до однієї з міських лікарень. Денис Кузнецов, Іван Дем'яненко, ТВ5. Загартувати тіло і дух. У Запоріжжі водохреща відзначили і на Правобережному пляжі. Тут теж провели обряд освячення води. До свята долучилося чимало запоріжців. Дехто навіть дивував містян витримкою, проводячи у крижаній воді кілька хвилин. Для мене це будні, тобто я так купаюсь кожен день. Перша хвилина, звісно, так. А потім сидиш, а потім просто можеш навіть заснути. Включається внутрішня печка, у тебе йде тепло знутрі і становиться добре, взагалі не хочеться виходити. Зануритися у води Дніпра за традицією тут відважились кілька сотень містян. Кажуть, так можна і власну витримку перевірити, і розділити з іншими святковий настрій. Другий рік це робимо. Перший рік було не так страшно, а зараз знаєш, що чекає, ще краще. Для мене це важливо, для того, щоб доказати, по-перше, самому собі, а во-вторых, для того, щоб підтримати дух праздника. Відзначити водохреща разом із колегами вирішили співробітники комбінату «Запоріжсталь». Святкові купання у Дніпрі влаштувала молодіжна організація підприємства. У заході взяли участь близько 100 запоріжців. Подробиці у наступному сюжеті.
О 8-й годині ранку колектив комбінату «Запоріжсталь» разом з родинами і друзями завітав до міського яхт-клубу. Тут молодіжна організація підприємства облаштувала місце для купання на водохреще. Такий захід на комбінаті проводять не вперше та щороку залучають співробітників. Я вже купаюсь третій год подряд і пішов у мене якраз до купання іменно от, скажімо так, з участі от в этом вот мероприятии, именно от молодежной организации пошли. То есть вот позвали, была такая ситуация, что есть возможность пойти, ну, покупаться. Когда пробовал, нет. Типа закаляйся, да. То есть, ну, почему не попробовать? Поехал, попробовал, очень понравилось, вот теперь ежегодно повторяю. Запоріжці кажуть, купання у цей день не лише традиція, а ще й здорова звичка. Ну, потому что мы за здоровый образ жизни, поддерживаем эту активную позицию. Ну и это уже как в традицию вошло ежегодно приезжать сюда, ну, в составе молодежной организации и вот принимать крещенское купание. Температура воды складає лише 3 градуси тепла, тож на занурення ще потрібно відважитися. Шок. Организм испытывает шок, тело жжет, но это класс. Особенно когда вышел, когда легче, уже очень так как-то поспокойнее в душе и телу. Ну это надо почувствовать, ребят, так просто не передашь словами, это очень здорово, серьезно. Долучився до купання і Сергій Ільченко, заступник голови профспілкового комітету комбінату. Насправді дуже неймовірне відчуття, таке внутрішнє очищення. Особисто для мене саме після купання на водохрещі починається новий рік, все починається з чистого аркушу паперу. І мені дуже приємно, що кожним роком дуже багато однодумців приходить на наше купання. Сергій Ільченко зазначив, свята відзначені з колегами – це запорука злагодженого та міцного колективу. І ще більше людей хочуть долучитися до здорового способу життя. Ну і продовжити традиції, традиції нашого народу і наші особисті традиції комбінату «Запоріжсталь» і трудового колективу. І є підтримка з боку адміністрації, профспілкової організації нашого підприємства. От організація цього заходу, колективна організація, показує, що у нас дуже така добра традиція і дуже міцна трудова сім'я. Проводити купання планують і у наступному році, та хочуть залучити ще більше запоріжців. Денис Кузнецов, Іван Дам'яненко, ТВ5. У передостанню неділю січня відзначається Всесвітній день снігу. Його було започатковано у 2012 році за ініціативи Міжнародної федерації лижного спорту для популяризації зимових видів. Не згаяли можливість відзначити цей день любителі бігу та зимового купання Бердянська, члени міського клубу «Екстрим». Незважаючи на відсутність снігу, на центральному пляжі курортного міста зібралося більше десятка осіб. Прихильники активного і здорового способу життя пірнули у води Азовського моря і таким чином підтримали ініціативу Міжнародної федерації. Сьогодні клуб «Екстрим» відзначає День снігу та зимових видів спорту. Ну, снігу ми і не обіцяли, бо така зараз тенденція у всьому світі, навіть на гірськолижних курортах його збирають з вершин, а вони теж голі. Да. Але зимове море у нашому розпорядженні. У Запоріжжі на острові Хортиця урочисто склали присягу на вірність українському народові близько сотні призовників. Це юнаки, котрих призвали на строкову службу під час осіннього призову 2019 року. Новобранці військової частини 3029 вже стали повноправними воїнами Національної гвардії України. Перед цим юнаки кілька тижнів відточували військові навички, проходили тактичну та вогневу підготовку. Нагадаємо, що до зони бойових дій строковиків не відправляють. Саме в цей момент розумієш, чому ти вирішив прийти на службу. Щоб в скрутний момент стати надійною опорою та бути гарантом безпеки та процвітання для всього українського народу. У заході взяли участь рідні та близькі військових. По закінченню урочистостей виступив зведений військовий оркестр, а військовий капелан прочитав молитву на гарну службу молодим воїнам. З підприємства на сцену. Бригаду металургів звільнили з роботи, і вони вирішили заробляти, танцюючи для жінок. Ця комедійна ситуація лежить в основі сюжету вистави «Ladies Night» Запорізького театру молоді. У новій редакції ще більше жартів, танців та зворушливих моментів. Про гарячу шоу-комедію розповість Луїза Шубіна. До вас пустий карман!
единственный, у кого есть работа. И то только... Компанія друзів от уже кілька місяців безробітні. Життя йде шкереберть, скандали в родинах, грошей немає, та й про нову роботу не йдеться. Чоловіки сидять в улюбленому барі, і їм на очі потрапляє дивне оголошення у газеті. Парни, смотрите, смотрите. Вони приїжджають в Ліверпуль прямо із лондонського Вест-Енда. Жеребці! Це шоу по праву вважається самим крутим і сексуальним в Великобританії. Жеребцы подарят незабываемый вечер всем женщинам, в особенности тем, которые ценят ідеальні мужські тіла і бронзові загари. Так починається захоплива комедія-шоу «Ladies Night» на сцені Запорізького театру «Молоді». Побачивши оголошення про виставу для жінок, головні герої багато жартують, аж поки у них не з'являється божевільна ідея. Пошутили, а чому б нам не зайнятися цим ділом? Ну і в кожній шутці є доля шутки, а доля правда, і зав'язується історія, чому б нам цим ділом не зайнятися. Німножко додали танців, там більше юмора в цій редакції, більше каких-то, що ли, добрее, не знаю. Ну, як-то нам показалось, що цей варіант позитивнее, добрее, трогательнее. Вживаться в роль трудно? Нет, я их вижу каждый день. Это половина моих друзей таких. Я говорю. Вот. А в эту тему мы знаем, особенно в нашем городе. Нет, не трудно. Скорее другое. Трудно смеяться над всем этим. Потому что я знаю, ну и мы пытаемся это сделать сквозь смех. А то, що знайшовся такий вихід, ну, це алегорія. Вистава пройшла нову редакцію і має ще більше полюбитися глядачам. Цей спектакль буде цікавий і мужчинам, і жінкам. Нам для мужчин буде цікавий тим, що вони побачать, який путь складний проходять ці парні, да, дабы заробити собі на кусок хліба. Ну, а для жінок, звісно, само шоу і как бы, то, що... Тот результат, который покажут эти парни. Перші спроби чоловіків підкорити сцену смішні і зворушливі. За сценарієм навчити їх виступати на публіці має професійна танцівниця Гленда. І їй це буде нелегко. Я ніколи в житті не бачила такий нелепий і убогий попитки роздіться. Ніколи. Що з цього вийшло, зможете побачити на власні очі вже 2 та 12 лютого о 18:30 у Запорізькому театрі юного глядача. Луїза Шубіна, Олександр Гоц, ТВ5. У Запоріжжі відбулась дитяча субота. Традиційний та улюблений захід багатьох дітлахів, який проводить протягом кількох років одна з книгарень міста. Під час книжкової розваги малеча від 4 до 7 років разом із батьками малювала пінгвінів та читала казку Джима Хелмора «Сніговий лев». Зворушлива історія маленької дівчинки у великому світі. Такі заходи проводяться з метою формування у дітей любові до читання книжок українською мовою. Вони привчаються сидіти, читати книжки, слухати. Багато кажуть батьків, що вдома вони не так довго можуть сидіти, читати, а тут вже всі сидять і вони сидять і читають. Ось, ну, до української мови, ми все на українській мові ми читаємо, вони привчаються до української мови та щось їм цікаво завжди сварити власними руками. Завдяки ігровій формі дітлахи не тільки розвивають творчий потенціал, але й знаходять друзів та навчаються читати. Дитячі суботи у книгарні проводять щотижня. Долучитись до заходу можна за попередньою реєстрацією. Я думаю, що дуже допомагає. І якщо не в творчому плані, то в комунікаційному точно. Тому що тут приходять завжди і одні і ті ж дітки, і нові якісь. І от вони сидять всі вместе в одному кругу, спілкуються, просять друг у друга там, то ножниці, то клей, подати, допомогти, самі друг другу допомагають. В цьому плані, звісно, безцінне розвиття. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Кілька тижнів без питної води. Чому мешканці села Новогополівка опинились у скрутній ситуації? Пам'яті кіборгів, концерт «Реквієм» у Запорізькому міжнародному аеропорту.
Змагання з легкої атлетики – фінальна перевірка напередодні відповідальних стартів. Програму «Іду на ти» дивіться одразу після випуску новин на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19:00.